Інструктаж для настоятеля. Святкові богослужіння, які проходять під час Різдва, збирають у церквах чимало вірян, які вшановують одне з головних православних свят. Священнослужителі та прихожани користуються свічками, а це створює небезпеку, особливо під час великого скупчення людей. Тож, напередодні Різдва рятувальники завітали до Свято-Нікольського храму, де зібрались священнослужителі Запоріжжя, щоб вкотре нагадати правила безпеки під час святкувань. Фахівці служби порятунку перевіряють наявність необхідних первинних засобів пожежогасіння, стан утримання внутрішнього протипожежного водопостачання та стан шляхів евакуації. Працівникам-священникам розповідають про заходи безпеки в період проведення служб, нагадують правила користування вогнегасниками та порядок дій на випадок пожежі. Вони отримують листівки з основними правилами пожежної безпеки у культових спорудах та переліком номерів екстрених служб. Мы всегда общаемся, мы делимся своими мыслями, своими пожеланиями, своими наработками в плане, как защитить наши храмы, наших людей от этой страшной угрозы пожаров. Пожар – это страшно. Он забирает жизнь, забирает недвижимость, забирает здоровье. И все зависит от нас. Если мы будем внимательно смотреть и предупреждать возгорание, то, конечно, мы многое сбережем из того, что у нас есть. В храмах сподіваються, що в новому році з рятівниками будуть зустрічатись тільки в цілях профілактики, але для цього треба дотримуватись правил безпеки.